Те, що українці здатні заробляти на будь-чому, ми вже звикли давно. Проте один вид заробітку заслуговує уваги та обурення. Безжалісне використання тварин в центрі уваги секретних матеріалів. Ці кадри облетіли майже увесь інтернет-простір. На них видно, як бідолашна тварина не може встати. Кінь лежить на слизькій бруківці зі стертими підковами, а кучер змушує тварину піднятись і ставати до роботи. Перехожі, які зібрались навколо, побачили, що тварина травмована. Георгій був серед них. Це було в суботу вночі. Ми приїхали близько після 20 хвилин після того, як трапилось це падіння. На місце одразу прибув патруль поліції та виписав адміністративний протокол кучеру. Проте людей більше цікавило не покарання власника, а стан здоров'я тварини. Ми наполягали на тому, щоб співробітники поліції вилучили коня та відправили до понеділка на збереження до Одеського зоопарку, але, на жаль, співробітники того не зробили, тому не зрозуміло. Вони не були всі права на те, щоб це зробити. Жорстокість до тварин в Україні – проблема, яка має величезні масштаби. Однак небайдужість до неї може врятувати багато життів. Ми сумніваємося в тому, що з тваринами все добре. І ми сьогодні спілкувалися також з представниками департаменту екології. Вони зроблять ще один запит на те, щоб зробили реальний рентген та дали спільне включення висновок ветеринару. Також будемо проводити рейди з поліцією та департаментом екології на предмет того, чи є це у них законне. А поки на власника можуть накласти штраф у розмірі від 3400 гривень, якщо так вирішить суд. Стаття 89 адміністративного кодексу про правопорушення, яка розглядається в суді, там передбачено штраф, а також можлива конфіскація тварини в разі, якщо її знаходження у власника може нести загрозу для її життя та здоров'я. Верховна Рада ухвалила законопроект 2351, який забороняє експлуатацію тварин, підвищить штрафи за жорстоке поводження з ними та забороняє утримувати тварин особам, на яких вже накладалось адміністративне стягнення або які притягались до кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Вже у вересні закон вступить у силу. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.